Голубці з картоплею – ідеальна страва для посту. Вони зможуть не тільки урізноманітнити ваш стіл, але й здивують вас своїм смаком. Настільки вони ніжні та м'якенькі, що просто тануть у роті. Беремо середню капустину, вирізаємо качан та занурюємо в підсолений окріп. Чекаємо пару хвилин. Листочки почнуть легко відокремлюватись. Даємо йому холонути та зрізаємо жорсткі прожилки, щоб простіше було загортати начинку. Тепер готуємо начинку. Нарізаємо дрібно одну цибулину та підсмажуємо її в олії. Чистимо картоплю і третю частину відварюємо в підсоленій воді. Велику цибулину натираємо на дрібній терці. Сиру картоплю теж натираємо та перемішуємо з цибулею. Сік цибулі не дасть картоплі потемніти. Рідину, яка виділяється при натиранні картоплі, краще злити. Підварену картоплю розминаємо та з'єднуємо з сирою картоплею. Додаємо засмажку. Солимо та перчимо за смаком. Залишками листя вистилаємо дно каструлі. На кожний капустяний листок викладаємо начинку та закручуємо рулетом, загортаючи краї. Зверху голубці теж накриваємо капустяним листям. На півлітри води додаємо чайну ложку солі та пару столових ложок олії. Заливаємо голубці водою. Накриваємо кришкою та тушкуємо на повільному вогні годину-півтори, в залежності від твердості капусти. Краще, звичайно, приготувати голубці в духовці. Тепер готуємо грибний соус. Дрібно нарізаємо цибулину та обсмажуємо пару хвилин до прозорості. Додаємо 120 грамів нарізаних грибів. Через 2-3 хвилини столову ложку борошна та вливаємо 1,5 склянки води. Солимо та перчимо. Можна додати улюблені приправи. Ми додали чайну ложку паприки. Проварюємо до загустіння. Багато країн претендують на першість приготування голубців – і Туреччина, і Індія, і Китай. Але все ж таки вважається, що їх придумали греки. Фраза про капустяне листя з начинкою зустрічається в творах Арістотеля ще в 425 році до нашої ери. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!